Останні події на столичному Майдані, протягом яких рахунок людським смертям пішов на десятки, тривожним і грізним відлунням відгукнулися у Бердичеві. Пізно увечері, 18 лютого, сотні городян вийшли на вулиці міста, аби виказати свою підтримку мітингарям у Києві. Частина бердичевлян із закликом приєднуватися до них пройшла вулицями міста. Ходу почали від міськвиконкому, далі прокрокували до приміщення районної державної адміністрації, звідти Вінницькою на Червону Гору, аби завершити протестний марш знову-таки біля стін виконавчого комітету. На центральній площі тим часом присутні чекали на своїх однодумців-марширувальників. За цей час встигли огорнути червоно-чорним прапором пам'ятник Леніну. Трохи неподалік лежали кимось відкинуті вінки вождеві світового пролетаріату. Поки люди чекали, свіжими вістями з Майдану ділився із ними Едуард Томашевський. Керівник місцевого осередку «Удар» запевнив, на момент початку зачистки головної площі країни бердичевлян в епіцентрі подій не було. Там немає бердичівлян, так щоб їм загрожувала зараз небезпека. Вони відійшли всі звідти. Ну, ті, що змогли відійти в різні сторони, вони відійшли бердичівляни. Якщо щоб ніхто бердичівляні, щоб не переживали, що всі це саме є. Що всі там, ну, відносно всі здорові. Яка взагалі ситуація? Про що люди говорять? А ситуація така, коли мерна хода прийшла до Мар'їнського парку, ми там були особисто, то перша граната полетіла з сторони Беркута. І виступаючи, звернулися, щоб вони припинили кидати гранати в людей. Після цього Беркут зайняв всі здання кругом, почалося вакханалія. А коли люди в Мар'їнському парку показалися в Западні, Беркут пройшов по Інститутській вулиці і вдарив не в ті сотні самооборони, Беркут вдарив, не в ті, хто були в діті, там, в касках і так далі. Він вдарив чисто в серце не майдану, а мітингу, і де стояли жінки з прапорами Батьківщини, Удара, там, Свободи, от всіх людей він вдарив. І цих людей полетіли гранати, все, там ніхто не дивився, жінки чи хто. І гранати кидалися по всьому Києву. Не тільки там, де були якісь там супротив був чи все. Люди відступали і все стріляли це. Вплоть до Арсенальної. Зовсім скоро вони пред'являть громадськості заряди, що використовувалися Беркутом, заявив пан Томашевський. І тоді люди побачать, чим насправді полюють на своїх співвітчизників так звані правоохоронці. Активіст додав, що відсотків 50 із тих, хто знаходиться на Майдані – жінки. А ще сказав, що у Беркута було все готово до початку зачистки. Подняли тенти на вот этих грузовиках, которыми они перегородили улицы. Они были тентованные. Подняли тенты, там стояли бочки с горючей смесью. Они сами ждали их подпалить, чтобы начать кидать. Они, в принципе, так сами и сделали. Они спровоцировали нападение якобы. То есть, ну, смысл перегораживать дорогу грузовиком, в которой стоят бочки с горючкой? Никакого. А там оно стояло, тент поднимаешь, стоят бочки. Сами подожгли, тут же скрэш. Стояли заготовлені ці снайпера і тупо розстріл мирних граждан. Скреш прямо стріляє, от ти знизу стоїш, по тобі стріляють. Беркут попадало по каскам, є відмітини, да. От реально, Беркут атакують людей з під'їздом. З під'їзду на перекрісті Інститутської, Шелковичної, по-моєму, так, Шелковична там була, да. Шелковичної, Беркут атакував людей з під'їзду. В якийсь момент особливо пильним учасникам мітингу здалося, що неподалік вже збираються бердичівські антимайданівці. І справді у сотні метрів від основної маси людей розташувалися кілька автівок з молодими хлопцями. Правда, свою причетність до тітушок вони категорично відкинули. Причина вашої появи тут? Ну, ми приїхали, нам сказали, ну що люди збираються, приїхали. Подивитися, що тут і як, до чого. А хто сказав? Тобто ви підтримуєте Майдан? Чи ви... Ні, ми підтримуємо Майдан, звісно. Так, нормально. Звісно, ми підтримуємо Майдан. А яку організацію ви представляєте? Спілку, організацію? Ні, ми нічого не представляємо, ні спілку, ні організацію, нічого. Ну, просто, ну, бердичівський народ, ну як. Тобто ви не антимайдан? Ні, ви що? Ваша особисто, ваша позиція з приводу подій на Майдані сьогодні? Сьогодні, ну це, звісно, це великі такі трагедії, це дуже тяжко таке дивитися і переносити. Це неприпустимо.
Коли на центральну повернулися марширувальники, лідер Бердичівського осередку «Свободи» Олексій Побережний оголосив, у Бердичеві оголошується безстрокова акція протесту. Городяни мають швидко орієнтуватися у тому, що відбувається в Україні, пояснив він. Відтепер активісти Бердичівського майдану, заявив, знаходитимуться на центральній площі постійно. Нас має бути тут більше, ніж нас є зараз. Тому ми маємо об'єднати кілька груп, які будуть ходити містом і закликати людей долучатися до нас тут. Що це нам дасть? Це нам дасть швидко можливість реагувати на абсолютно будь-які події, які можуть трапитися в державі. Якщо будуть бажаючі їхати, якщо в тому буде можливість, будуть організовуватись поїздки на Київ. Втім, зауважив пан Побережний, наразі їхати на Київ немає ані з чим, ані у чому. Зате є можливість організуватися у загони самооборони, що й було запропоновано усім представникам чоловічої статі віком від 18 років, котрі у змозі захистити себе та підставити плече побратимові. Зрештою, учасники акції домовилися зустрітися на площі вранці, 19-го числа, на цьому самому місці, висловивши впевненість, що Бердичівський майдан ширитиметься.